Нинішні змагання, які належать турніру, що з кожним наступним роком проведення прогресує і набирає обертів, зібрали близько 40 пар суперників, які у сутичках поміж собою і з'ясовували переможців та призерів. Як відзначив голова міської федерації кікбоксингу ВПК Владислав Ляцький, його і фахівців приємно тішить факт того, що паралельно зі зростанням кількісного складу учасників варто відзначити і рівень фізичної, технічної і тактичної підготовки юних атлетів, що дає можливість з оптимізмом дивитися не тільки у їхнє майбутнє, але й не безпідставно розраховувати на те, що вже незабаром змагання отримають статус всеукраїнських. Процентів 60-70 – це нормального, хорошого рівня спортсмена. Ну, ми завжди даємо можливість і шанс молодим спортсменам теж спробувати себе проявити. З кожним роком у нас кількість учасників росте. І все, як говориться, по наростаючій і качественні суддейства, менше грязі. Тобто, як говориться, турнір потихоньку випливає вже, я думаю, годик-другой і випливемо вже в всеукраїнську турнірну сітку годовую. Звісно, щоб приймати турнір подібного рівня, необхідно створити таку атмосферу, яка б забезпечила і гарантувала усім його учасникам, суддям, медичному персоналу і уболівальникам належні умови, як для підготовки і проведення поєдинків та відновлення після них, як зрештою, щоб і кожен бажаючий отримав можливість з комфортом на власні очі спостерігати за тим, що відбувається на ринзі. Як стверджує незмінний багаторічний голова спортивного клубу «Фалькон» Юрій Задрановський, попри те, що єдиноборство і кікбоксинг, зокрема, на їхній базі практикуються і розбудовуються відносно недавно, втім, вони швидко встигли завоювати популярність не тільки серед дітлахів і підлітків житлового масиву «Сонячний», але й прилеглих мікрорайонів. На жаль, щоб рухатись далі, що пов'язане у першу чергу з удосконаленням умов для тренувань і проведення таких і їм подібних турнірів, своїх сил і допомоги батьків вже недостатньо. Тільки дякуючи останнім вдалося зробити більш-менш прийнятний ремонт зали, але на сьогодні цього вже замало. Разом з однодумцями вони вже накреслили реальні і доступні, а не міфічні плани з розширення бази, проте самотужки втілити їх у життя поки що неможливо, тому розраховують на розуміння і підтримку з боку як небайдужих людей, так і влади, району та міста. Я думаю, що будущее здесь очень большое. Помогали бы, только бы помогали от власти. Очень бы хотелось бы. Хотелось бы, чтобы не было таких вещей. Показал какой-то тебе там клуб, какое-то направление, хорошо. Ну, вот, кому помогать? Ну, конечно, им, чем те, кто написали там прожекты красивые и вот это. Вот, хотелось бы очень, чтобы было так. Я думаю, що, во всяком случае, бокс при этом би, ну, очень би виграв би. І наш жилмасив Солнечний, от, откуда в основному підпитка дітей йде.